Що робиш?
вліво, на дітей. Отак, і тепер вперед. Ти дупо вперед і вліво. Вліво. На морду впирай, уперся, поняв? Вправо уперся в голову. Вліво, вліво. Виходить, знаєш. Давай, так коли стоїть, не так назад, щоб не піти вліво. Їм, давай назад! Давай назад, мене! Вірьовку подай мені! Що робить? Гасувати? Не треба, маленька, де? І пробуй вперед! Даже мул в салоне, не то что будет. Бля, что только ты стукнул двигло. Так я на часов, бля, так солярки ж помню.